Последний раз працюємо часто, бо вони часто наступають. Як часто наступають? Сьогодні ночі ми відбили ворога із 2 часов ночі. Били ворога. До котрої? До 5:30. Безперервно? Перерва була десь 30-20 минут. Це якийсь сюр, якщо чесно. В одне і те саме місце заходять, їх там розбили, опять туди, їх розбили і знову туди. Останнім часом стало тяжче, але ми посилюємо також свої знаряддя, якщо ми бачимо. Ми почали більше працювати днем і ночі. Постійна розвідка, постійні ураження, коректування арти і все. І стало тяжче, але ми справляємось, постійно вибиваємо їх. Дійними тільки. Чик. Хоп. Є таке, що самі стріляються. Навіть 300. Буває таке, що залишують. Ну, якщо це, мені кажеться, залежить від того, яка група. Бо є таке, що видно, що зайшли нові, що не знають, куди йти, куди що, де бродити. Ну, то ті, ну, ті губляться, вони просто не забирають нікого. Вів спостереження, бо появилися такі дзвоночки, що вони вже почали блукати по, так сказати, наших територіях. І от вони. Я дивлюся, там два йдуть такі, ну я їх зразу приділив, тих, що не наші. Там вони йдуть такі, теж, наче по своєму, там, брат свої, кажу, щас свої, підождіть. Я за автомат хватаюсь, вони починають бігти. Так воно тоді чергу пустив, ну тільки вони ж... Вони не знають, куди бігти. І вони побігли, ну, в нашу сторону, на наших хлопців. Так вийшло, там ми їх потім затримали. Взяли в полон? Так, да, взяли в полон. До речі, теж показали зв'язки. Останні дні противник почав застосовувати ШОАП, це шарово-осколкова авіабомба. Вони взагалі заборонені. Вони невеликі розміром, але вони можуть наробити дуже багато горя. У них дуже багато неспрацювань, і зараз останнім часом вони почали з'являтися на усіх місцях, де ми ходили, де їздить наша техніка, особовий склад, на наші позиції. Частина спрацьовує, частина не спрацьовує. Потрібно просто вистояти, їх потрібно перемелювати, і це ще не один день і не один процес.